Хімічний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відкриває набір на дві нові освітні програми. Хімія лікарських речовин і ресторанні та крафтові технології здорового харчування. Також хімічний факультет запрошує на навчання за спеціальностями. Хімія і середня освіта хімія. Хімічні технології та інженерія. Харчові технології. А також у нас велика кількість бюджетних місць. Університет оновлюється для нас, нам відновлювати Україну.